остальные просто ничто по сравнению с вами. Сейчас просто идите и сделайте это. Рекорд у повітрі. Чвертьсотні українських спортсменок у небі над Харківщиною здійснили мрію, що 6 років існувала у їхніх думках. Дівчата мали не більше хвилини, аби ще до розкриття парашутів скласти у небі колективну фігуру. Одразу після приземлення рекордсменки визнали, коли на сході до миру цілковитого ще дуже далеко, спортивні досягнення, можливо, і не на першому місці стоять. Водночас і не лише через війну у світі мають знати і розуміти Україну. 14 у вересні, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецскор на 2+2. День Широкиного. Мені попасть домой. Я не знаю, що там в мене. Всі украли все, я голий буду ходити. 128-му річницю селища його жителі відзначають в евакуації. Розшукуються кандидати із бездоганною репутацією. Анкети приймають зі швидкістю 200 штук за годину. До Чернігова докотилася хвиля міліційного оновлення. У пошуках скарбів. Де він, не знає ніхто. Але у тому, що він існує, потяг нацистів із 300 тонн золота впевнені усі. Двоє військових загинули, ще двоє дістали поранення на фронті упродовж доби. Доля ще одного бійця на цю мить залишається невідомою. Загалом від вечора неділі і до цієї миті бойовики 8 разів відкривали вогонь на передовій, кажуть у штабі АТО. З великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї проросійські найманці атакували позиції поблизу Лозового. Неспокійно було й на Луганщині. Ворог із гранатомета обстріляв Щастя. З мінометів гатили бойовики неподалік Сокільників. Також у секторі М під Маріуполем відвернули масштабний теракт. Біля селища Орловське знайшли закладену на узбіччі вибухівку 4 кілограми тротилу з електродетонатором. Затвердженням розвідників, терористи планували підірвати бомбу саме на ділянці траси, де доволі активно пересувається транспорт. Півроку вони не бачили домівок. Жителі Широкиного 128-му річницю свого села зустріли на мітингу в Маріуполі. Люди просять розмінувати село і дозволити їм хоча б одним оком глянути, в якому стані їхні будинки. Проте військові кажуть, це занадто небезпечно. Село і досі дистанційно вогнем контролюють бойовики, і відповідно лише за їхньої згоди можна буде починати розмінування. Алла Хоцянівська із сектору М антитерористичної передової. Річницю селища вони відзначають за 20 кілометрів від самого Широкиного. У руках плакати з фотографіями колись курортного села. Як виглядає тепер їхня батьківщина, не знають. Поки не стріляють, просять пустити їх додому. Мені попасть додому. Я не знаю, що там в мене. Всі украли все, я голий буду ходити. В трусах від них я вискочив. Сів в машину і приїхав сюди. Кот один остался там бедный, как он живет уже полгода. Я как в феврале удирал, как бахнуло около окна. Повилітали всі окна, все повилітало. Таких, як Олег, все село. Тікали хто в чому. Одні на власному транспорті, інших кілька днів підряд вивозили військові кразами. У проміжках між обстрілами. Міцні обійми та сльози. Після того, як покинули рідні домівки, на площі вони знову зустрічають людей, поруч з якими прожили півжиття. Односельців та сусідів і діляться пережитим. Говорив батюшка, ви виходіть оттуда. А ви сиділи, чого ви сиділи? Вона з чому дивиться? От, до останнього чоловік, на костелях до останнього була. Спочатку їх розселили в гуртожитки, проте незабаром житло довелося винаймати. Єдина допомога від влади, кажуть, продуктові набори. Тепер бояться приходу зими, яка доруйнує покинуті домівки. Хотя бы так пустили, посмотри, каждый свой дом. Разрушен. Осталось кого-то, чего-то сделать. Да чистку даже побить, снега даже. Мы уже так натерпелись, а шухай стреляют. Мы поедем домой. Говорят, что средств в Волноваховском районе нет на восстановление Широкина, на возмещение убытка, то, что мы потеряли все. Мы теперь выброшены на улицу, бомжи. Військові кажуть, пустити людей в село не можуть, бо там все заміновано. В Широкіно ще не проводилось розмінування території, і зараз там дуже небезпечно для мирних мешканців. Багато не розірвавшихся снарядів, мін, розтяжок. А ось це околиця Широкиного, яку контролюють українські військові. От, власне, вони говорять, що саме селище виглядає фактично так само. Загалом за час активних бойових дій тут було вбито 12 мирних жителів і ще 20 було поранено. У саме село журналістів так само не пускають, бо, як і кажуть, це занадто небезпечно. Село вже контролюють бойовики,
Противник там обжився, риє окопи. З того боку постійно чути рух техніки. Вночі ж вони провокують морських піхотинців. Призводять на нас, грубо говоря, психологічне давлення. Ночі бігають під позиціями на розстоянні 200, 300, 400 метрів. Там фонарики загораються або там інші освітлювальні прибори. Слышні обстріли в нашу сторону і був там перехват. Что если мы откроем огонь после того, как они нас обстреляли, чтобы им тоже дают разрешение для того, чтобы обстреливать именно уже наши позиции. Наталі зі своїми 5-річними синами вже стомилися від життя на зйомних квартирах. І попри все сподівається, що вони повернуться додому. От вони кожен день вони вспоминають мені, де що лежить, яка ігрушка. От, ну, це дитяча пам'ять, її нічим не це. Надежда домой остається, і вона останеться, і вона буде. І як би ні було, як когда это ні було, ми вернемся все равно. Алгоцінівська, Сергій Щекочихін, Станіслав Каранчук, спецкор 2+2. На Луганщині запрацював військовий ліцей. Це єдиний у зоні проведення АТО навчальний заклад, який готує майбутніх військовиків. Понад 20 років кадетський корпус працював у Луганську, нині окупованому проросійськими бойовиками. Проте офіцери, викладачі не здалися і відновили роботу на підконтрольній Україні території. Делай раз, делай два. Віднедавна вони все роблять за командою, бо своє майбутнє пов'язують з військовою справою. У Луганському військовому ліцеї урок фізкультури. В сусідньому класі розв'язують математичні задачі. Плюс-мінус, як дошки відкрити. У начальника ліцею завдання складніше. Після 20 років роботи все потрібно починати з нуля. З Луганська до Кремінної ми привезли з собою одну печатку. Із Луганська, крім печатки, полковнику вдалося витягти єдиного викладача, який погодився працювати на підконтрольній українській території. Олена Кузьмішина вчить ліцеїстів розмовляти українською. Складнощі викликає те, що суржик. Дуже багато дітей спілкуються суржиком, підбирають тексти про сучасне України, про традиції українські, про минуле щось. Нині їх 50, переважно місцеві та переселенці. Володимир навіть встиг повчитися у Луганському козачому ліцеї. Уроки ненависті до України там проводять ледь не щодня. Завжди говорили, що во всьому винувата українська армія. Завжди обстріли, які проводились, робить українська армія. А те, що ось, наприклад, за нашим кадетським корпусом недалеко Град отстрілявся і уїхав. А відповідка куди ми летіти? Туди ж. Уроки українського патріотизму тут розпочинаються о 6 ранку. Підйом під гімн України. За 2 тижні ліцеїсти складатимуть присягу. Прапор ліцею і досі у Луганську. Його встигли сховати. Решта розграбована. Повністю розкрадене майно навчального закладу. Дуже-дуже багато всього. Але ми прийдемо, ми відновимо. З Луганщини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Микола Головко. Спецкор 2+2. Дитячий майданчик на спомин про сина. На Кіровоградщині мати загиблого у Луганській області кіборг Анатолія Бузуляка витратила гроші, отримані як компенсація за смерть найріднішої людини, на чужих дітей. Жінка допомагала місцевій школі, а потім встановила на подвір'ї навчального закладу ще й сучасний дитячий майданчик. Вже у рідному селі військового розвідника, де зараз росте більше сотні малюків, не було навіть жодної гойдалки. В Анатолія Бузуляка не було власних дітей, але він завжди любив малечу. Після смерті сина мати спецпризначенця зробила маленьким друзям військового найдорожчий дарунок. Придбала у цей дитячий майданчик. Тепер на подвір'ї школи завжди гамірно. Діти не поспішають розходитися по хатах, а граються на подарованому майданчику. Усі вони знають, кому мають завдячувати цим задоволенням. Завдяки Анатолію Віталійовичу Бузуляку, який був учасником АТО. Я його знаю, він був, як для мене, найкращим як другом. Він завжди дружив, допомагав в трудну хвилину. І також всім допомагай. За дитячими забавками зі сльозами на очах дивиться мама загиблого військового. Тоша був неодружений. За собою не залишив своїх дітей, щоб було мені як нагадування весь час. І я так подумала, матеріальна допомога, гроші, вони витрачаються швидко. Подумала і вирішила, зроблю дітям чужим подарунок від імені Тоші. Він би був не проти, це я знаю
100% я це знаю. Спецпризначенець Анатолій Бузуляк загинув у липні минулого року під Лутугіним на Луганщині. Його розвідгрупа намагалася врятувати пілота, збитого бойовиками Су-25. Він був відчайдушний. Він всіх питався захистити, питався всім допомогти. Він мені дзвонить, я йому просив по телефону, просив: «Тоша, бережися, Тоша, не лізь нікуди там поперед всіх». А він мені каже: «Тут у хлопців маленькі діти, а в мене дітей немає, я йду поперед всіх». Мати спецпризначенця присвятила своє життя чужим дітям. Жінка чим може допомагає місцевій школі, і за це їй тут дуже вдячні. Такого гарного майданчика нема на території нашої сільської ради, і він служить гарним центром для розвитку як фізичного, так і відпочинку, як для наших учнів та вихованців школи. В пам'ять про загиблого героя на стіні школи встановили меморіальну дошку, а вулиця, на якій жив військовий розвідник, тепер носить його ім'я. Олена Шворак, Роман Крунічкі, Кіровоградщина, спецкор 2+2. Він мріяв бути на хрестинах первістка, та доля розпорядилася інакше. На Волині побратими бійця з позивним «Тайфун» похрестили його сина. Офіцер Володимир Киян загинув під щастям близько 10 днів тому. До демобілізації воїн не дожив лише кілька днів. Євгенія Цвітанська розповість більше. Опа! Який сильний! Опа, який сильний! Хто там мужик сильний, я розумію. Таким свого маленького Даню виховував і сам «Тайфун». Справжнім чолов'ягою десантник Володимир Киян намагався передати свій офіцерський дух синові. До тримісячної дитини звертався як до дорослого чоловіка, по-дорослому і одягав. Саме тому на хрестини Даня у військовому однострої. «Тайфун був просто чоловіком дуже серйозним і сильним. І не хотів свого дитина бачити в зайчиках або в обезьянках. Говорить: «От у мене син, значить він має бути як десантник, як я, в формі, в вишиванці, як настоящий чоловік-казак». Хоча сам «Тайфун», аби зустріти дружину і сина із пологового будинку, чи не вперше за багато місяців одягнув костюм. Натомість пелюшки новонародженого Дані одразу прикрасив шевроном. Шеврон і на першій в житті формі Кияна-молодшого. Не змогли пройти мимо, вирішили, що нам точно потрібно. Потім папі прислали фотографію. Папа, добре. Ну, а як же, звісно. Офіцер 80-ї бригади Володимир Киян для друзів «Тайфун» або «Петрович» пройшов найтяжчі бої під «Металістом». Це перше інтерв'ю Володі. Про засідки, щільність обстрілів, коли голови не можна було підняти, говорить зі звичною йому простотою і усмішкою, як про щось зовсім не страшне і буденне. Засада була кілометра 2,5, десь так. 300 чоловік робили нам засаду. У нас було спорядження 5 бетерів, 2 танка. Тут повністю все було, повністю в дирах було. З тої сторони все було в дирах, там прицели всі побиті були, то що плотність огня була сумасшедша. Воювати «Тайфун» вмів, радів як дитина, коли йому віддали гаубицю. Огонь! Є! РЛС противника уничтожено! Огонь! Це круче любої медалі. Та понад усе Вова хотів сина. Пильно стежив за результатами УЗД і був безмежно щасливий, коли переконався. Пацан був присутній і при народженні сина, а за тим, як росте, стежив по скайпу. Зі щастя. І за кілька днів до трагедії теж. Він смотрів, не відриваючись на дитину. От, як будто він, ну не знаю, не можу сказати, що може він прощався, але дуже довго на нього смотрів, не відриваючись. І просто мовчки смотрів. І все. Ну, я просто сподіваюся, що дитина буде схож на папу, що він буде таким же смілим, таким же добрим. Таким же справедливим, як був його папа. Богдан із позивним «Дарій» був разом із «Тайфуном» на Луганській ТЕС. Обіцяє навчити малюка усього, що знає, бо сам вчився у його батька військової справи. Так як «Тайфун» нас учив жити, ми попитаємося навчити його, передати йому, що хотів бачити батько в ньому, в Дані, в малыше. Тому для нас це основна, скажімо так, стратегічна важлива задача. Сам Вова бажав Дані єдиного – щастя. Я хочу, щоб ми були щасливим чоловіком. Пускай, щоб у нього було право вибору. Отак. Захоче, пускай буде десантник. Хрещені ж бажають, щоб брати до рук зброю, потреби не було. Бо саме заради цього воював його батько. Євгенія Цвітанська, Наталія Нагорна, Валерій Сетюк, Андрій Романок. Спецкор 2+2.
Міністри країн ЄС у Брюсселі продовжили термін антиросійських санкцій ще на півроку. Йдеться про 37 компаній та півтори сотні фізичних осіб, причетних до розпалювання війни на сході України. Обмеження передбачають заморожування активів та заборону в'їзду до країн Євросоюзу. Рішення набуде чинності завтра від моменту публікації в офіційному журналі ЄС. У червні Європа вже продовжила окремий пакет економічних санкцій проти Москви до січня 2016 року. Європейці неодноразово наголошували, що обмеження проти Росії діятимуть, допоки не будуть виконані всі пункти Мінських угод. Колишню очільницю Київщини та соратницю президента Ющенка Віру Улянченко оголосили в розшук. Її світлина з'явилася на офіційному сайті МВС у розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Улянченко інкримінують привласнення розтрату майна або заволодіння ним через зловживання службовим становищем. Йдеться про передачу мисливських угідь Сухолуччя товариству, пов'язаному з Віктором Януковичем. Наші кореспонденти натомість розшукали Віру Улянченко в офісі її благодійного фонду на Печерську. На момент, коли ГПУ оголошувала її в розшук, вона перебувала за кордоном, а про свій новий статус підозрюваної дізналась після повернення від прикордонників. Каже, півтора десятка разів була в слідчого на допитах, співпрацює з правоохоронцями, а в тому, що інформація про розшук з'явилась тільки зараз, вбачає політичну провокацію. Генпрокуратура, МВС та СБУ від коментарів, принаймні на цю мить, утримуються. Прокуратура сьогодні направила якраз листи в СБУ МВД про зняття мене з розшуку. Може, цим і викликаний зацікавленість інших осіб для того, щоб показати оцю інформацію. У Чернігові в нову поліцію не йдуть мажори, але паралельно з відбором патрульних там можна проводити навіть конкурс краси. Адміністрація приймальної комісії підбиває підсумки перших двох днів реєстрації заявок на роботу в новій поліції Чернігова і говорить про неабиякий ажіотаж. Алла Скорик спілкувалася з бажаючими приміряти форму патрульних поліцейських. Їй 21 і вона йде в нову поліцію. Міст Чернігова і королева інтелекту. Конкурси краси і фотосесії Левтина Яременко вирішила проміняти на поліцейську форму. Поліція нинішня дуже красива в Києві, особливо дівчатки. Вони всі дуже красиві, підтягнуті, общительні, мілі. На них форма добре сидить. І такі полісмени можна, щоб арештовували. З інтелектуальним тестом впевнена впорається. Нервує перед іспитом з фізичної підготовки. Я не вмію джиматися. І підтягуватися не вмію. Тому що, як мені кажеться, я дівчинка, я вмію бігати добре, от правду вмію. Догнати зможу і біжати, якщо треба. Заповнити анкету нового українського поліцейського Алавтина Яременко прийшла зі своїм хлопцем. Він зізнається, нервує з приводу нічних чергувань, але з розумінням поставився до її вибору. Обіцяє навчити дівчину віджиматися і підтягуватися. Да, ми вже приобрели білети в зал, будемо підтягуватися, віджиматися. Лише за два дні прийому заяв нова поліція Чернігова отримала близько 1500 претендентів. Йде насамперед молодь до 25 років, багато дівчат. Їх не зупиняє навіть вагітність. Співробітники приймальної комісії дивуються, але анкети приймають у всіх. Ми очікували, може бути, були такі з інтересу, прийдуть там в стані алкогольного сп'яніння. У нас дуже все тактично, було без толпи, все дуже культурне. В Чернігові це проходить дуже добре. Ні Феррарі не було, ні Ламборджині. Не було. На велосипедах приїжджали і паркували навіть тут велосипеди. Якщо пройдуть суровий відбір, то пересядуть на хороші авто. Думаю, що будуть навіть якісь преференції чернігівської поліції по цьому поводу. Може, машини будуть там не Пріуси, а Декстери. Це в якій степені машини, які, ну, крайньо, по моєму мненню, я не спеціаліст, але його маю. Вони більш адаптовані до нашим дорогам. У нову поліцію йдуть за змінами і випробувати себе. Захотіла іменно спробувати. Пройду я от їхні требування і наскільки це тяжело. Хотілося б якось змінити немного нашу структуру міліцейську, поліцейську. Набір претендентів на роботу в поліції триватиме до 5 жовтня. Далі з усіх бажаючих для Чернігова відберуть 200 поліцейських. Сама служба запрацює, ймовірно, із лютого. До того часу хлопці та дівчата мають пройти навчання і спеціальну підготовку. Алла Скорик, Василь Кобет, Чернігів, Спецкор 2+2. В небі тільки дівчата. Чверть сотні парашутисток встановили новий рекорд на аеродромі Коротич, що під Харковом. Мріяли про це досягнення 6 років. У небі дівчата склали фігуру у формі сніжинки. На це спортсменки мали лише одну єдину хвилину. Про нових рекордсменок Світлана Фітчун. До встановлення національного рекорду парашутистки готувалися кілька років. Остання спроба 6 років тому була невдала.
Это девочки, и есть определенные сложности. Маленькие дети, кто-то беременный, кто-то в декреті. Аї лише 11 місяців, але вона вже відвідала 4 аеродроми, де мама набирає форму після пологів. Отношение поменялось, конечно, потому что, ну, когда взлетаешь, думаешь о том, что тебя на земле ждут. Журналістку ТСН Наталю Нагорну на шляху до омріяного рекорду не зупинив навіть зламаний палець. Тут можна передати привіт всім ортопедам, які роблять дуже класні штуки, коли можна стрибати, навіть коли в тебе щось трошки зламано. Тетяна Калиниченко за останні 5 років стрибнула з парашутом 360 разів і каже, перед стрибком треба зважати на зачіску. Если волосы выбьются из-под шлема, то расчесаться потом невозможно дня 3. Позаду десятки тренувань, але щоб скласти в небі сніжинку, дівчата ще раз відпрацьовують усі рухи на землі. До цієї події я провела, можна сказати, тренувальний збір в аеродинамічній трубі. Це симуляція вільного падіння, і можна було відпрацювати всі потрібні навики, які потрібні для встановлення рекорду. Уровень підготовки совершенно різний у дівчат. Є майстри міжнародного класу, многократні рекордсменки України. А есть люди, которые вот только-только в этом прыжке сейчас прошли сертификацию на групповую акробатику. Перед взлетом останні настанови тренерів. Все остальные просто, блин, ничто по сравнению с вами. Вот. Сейчас просто идите и сделайте это. Літак підіймає дівчат на висоту більше 4 кілометрів. Після стрибка є лише хвилина на те, щоб 25 парашутисток зібралися в живу повітряну сніжинку. Якщо забаришся, потоки повітря відносять в інший бік. Скласти сніжинку і встановити рекорд змогли лише з третьої спроби. І ще ніколи приземлення не було таким м'яким. Нові досягнення планують щойно ставши ногами на землю. Світлана Фічун, Сергій Олексіїв, Харківщина, Спецкор 2+2. Україна втрачає золото. Велика частина вітчизняних спортсменів-олімпійців нині опинились перед вибором. Бути жебраками на батьківщині чи змінити прапор, честь якого вони відстоюють. Українських атлетів, до слова, радо приймають у себе країни колишнього Союзу і Росія. Утім, перелік серед перших. Спортивна еміграція існувала в усі часи. Проте за останні 2 роки, каже Людмила Бадалян, в Україні вона набула відверто загрозливого масштабу. На п'єдесталі українка Ірина Зарецька – каратистка із золотою медаллю на грудях, але переможний гімн за Азербайджаном. Це ігри в Баку. Після цього Зарецька збагатила Азербайджан ще медаллю з міжнародного турніру в Стамбулі. До іншої країни. Вони з тренером, розповідають, попросилися самі. В Україні перспективи більше не бачили. Я дуже люблю свою країну і завжди горю желанием, да, выступать. Просто нету поддержки от государства. Карьера для меня был вопрос. Или ей сказать: Ира, будем выступать на маленьких чемпионатах. Ну как, уже поезд разогнался, это наша работа, то мы вынуждены были искать там, где за нее платят деньги. Вимушених шукати, де продовжити кар'єру, зараз чимало. Статистика минулого року така. Україну залишили 20 спортсменів, та еміграція не зупиняється. Збірну Азербайджану ще поповнила й олімпійська чемпіонка, веслувальниця Інна Осипенко-Радомська. Під прапором цієї ж країни тепер виступає і гімнаст Олег Степко. Юна плавчиня Вікторія Солнцева попливла від нас до турецьких берегів. За Росію тепер грають частина спортсменів із Криму і не тільки. Це важкоатлет Артем Іванов, легкоатлетка Віра Ребрик, спортсменка із сучасного п'ятиборства Ганна Буряк, гандболістка Юлія Манагарова. Чемпіон світу, триразовий чемпіон Європи. Усе ще наш гімнаст Олег Верняєв показує, чим багата олімпійська база, де нині він тренується. От пристав на скорості, пальцем залетить. Сламаєш. Дірка, латка, знову дірка. Якщо порівнювати, наприклад, цілі, просто тренуватися і тренуватися, щоб розраховувати на медалі вищих категорій, то, звісно, повинні бути відповідні умови. У нас, на жаль, їх немає. Зарплата мізерна, кілька тисяч гривень. Преміальні треба заробити. Для цього підготуватися в умовах, де звичайна гімнастична вправа небезпечна для здоров'я трюк. Як воно там, куди переїхали багато знайомих Олегу спортсменів. Він знає з їхніх розповідей і з матеріальної допомоги. Так звані спортивні емігранти частенько діляться необхідними дрібницями. Пацани розказують, там заказав, що тобі треба, раз вони дали. Тобто вони нам все время допомагають. Привозят, один пластырь сматывают, потом берегут его, еще раз намотать, и вот так вот по несколько дней. То есть иногда даже смотришь на это, ну, как-то так неприятно. Оснащенню баз дадуть раду. Нині саме час тендерів. Це відповідь спортивного міністерства. А решта, що хотіли? Війна.
Стипендія спортсмена чи заробітну плату приблизно 3 тисячі гривень в місяць. Але є нарахування, там премії, ну, виходить по-різному, 5-7 тисяч гривень. Можливо, невелика сума, але давайте спитаємо у пенсіонерів, які отримують по 1300 гривень. Давайте спитаємо у учасника АТО, які теж ті ж 3-5 тисяч гривень. Тобто це загальна ситуація в країні. Краще, каже, неодмінно буде колись. Олександр Крикун, олімпійський призер Атланти, каже, спорт у нас просто не в тих руках. А ще він завжди був проти спортивних переходів. Та зараз готовий змиритися з вибором молодших колег. Мені здається, що грошей виділяється достатньо, ну, кількість, але їх якось неправильно розподіляють. Вот это и есть менеджмент спортивный. Вот спортсмены уезжают не потому, что они вдруг побежали за рублем. Они профессионалы, они хотят выполнять честно свою работу. Но когда тебе нечем выполнять, если ты пришел на рыбалку, у тебя удочки нету. У прогнозах він хотів би помилитися, та каже, підуть і інші. Скоро. Після Олімпіади, бо йти до неї вже запізно. Гімнаст Верняєв на камеру запевнив, змінювати країну не хоче. Але Олімпіада, каже, і справді може стати фінальною крапкою. Коли після Олімпіади у нас вже всі снаряди розрушаться, коли вже снарядів просто не буде, то на вулиці ми ж не будемо тренуватися, тому придеться або уїжджати, або бросати. Людмила Бадалян, Іван Воробйов, Олена Черняєва, Андрій Романок, Спецкор, 2+2. У Польщі набирає обертів справжня золота лихоманка. Йдеться про пошуки потяга нацистів. Місцева влада фіксує нелегальні підкопи та підпали тих, хто хоче самотужки дістатися до багатства. Попередження про замінування ще гітлерівцями території під час війни та запроваджені нині штрафи на шукачів пригод не діють. 300 тонн яскравого металу не дають чорним археологам спати спокійно. Маргарита Ситник побувала на місці, де на глибині близько сотні метрів цілком можливо, що причаїлася одна з найбільших таємниць Другої світової. В околицях Валджика повно чоловіків у військовому. Місцеві жартують, нині тут таких багато, що виглядають та екіпіровані, наче Рембо. Сиди. Ось ці хлопці прочесують територію з собакою. Чому з собакою? Та то мій приятель вже пару місяців. Буду з ним їздити і все досліджувати. Кажуть, золотого потяга не шукають. Їх цікавлять старі копальні та вже відкриті для туристів тунелі нацистів. Золотий потяг? Не знаю, де золотий потяг. Знає той чоловік, який на присмертному ложі вказав місце знаходження потяга. У Валджиху, де ймовірно причаївся золотий потяг, натовпи таких любителів історії. Оскільки історія відкрила таємниці, то може щось і знайдемо. Час покаже. Якщо потяг існує, твердить місцева влада, він схований під скелями у мережі тунелів, які нацисти будували протягом війни. І без масивного обладнання до нього не дістатися. Крім того, нацисти могли залишити пастки з мінами. Шановні, ці об'єкти знаходяться на глибині 20-40, а то й 70 метрів під землею. Загрозу становлять два входи до залізничних тунелей, які були підірвані. До них намагаються дістатися нелегальні шукачі потягу. Такі попередження не діють. Мисливці на золото нацистів тепер стали просто обережніші. Не ходять по вулицях з інвентарем, а ховаються десь у лісах. Підпалюють їх, щоби полегшити пошуки, та нелегально врізаються у скелі, шукаючи входи до підземних тунелів. Ось там за кілька сотень метрів ведуть дослідження місця, де ймовірно знаходиться потяг. Якщо раніше журналістів пускали, щоб ті могли подивитися перебіг пошуків, то зараз суворо вхід заборонений. Військові та поліція огородили місце, де нібито знайшли потяг у радіусі 4 кілометрів. Територію патрулюють. За знищення лісу та нелегальний перетин кордону штраф 500 злотих. Це більше 3 тисяч гривень. А пошуковці, автори світової сенсації, від камер переховуються. Лише раз з'явилися на польському телебаченні. Кажуть уже, може і немає золота у потязі. З офісу юриста, який представляє пошуковців, нам повідомили, що в цьому потязі є можливе озброєння, але наголосили, що можуть бути і інші цінні речі. Ми не можемо сказати, що у потязі, бо його існування ще не підтверджено на 100%. А може і немає там золота? Ми не знаємо. Ані таке повідомлення, ані смерті одного з шукачів на старому німецькому кладовищі, де він провалився у стару гробницю, не зупиняють золотої лихоманки. Мисливці на скарби, туристи, місцеві щодня навідуються до місця, яке може відкрити одну з найзагадковіших та оповитих легендами таємниць Другої світової війни. Для нас, мешканців міста, заборонений вхід? Знаємо, напевно, від достовірної особи про потяг, бо вона в туалеті замка Кщенш працює, і вона все чула і все бачила, і твердить, що 100% потяг є. Інший польський дослідник знайшов одразу три нові нацистські тунелі. Також за допомогою георадарів. У них побачив предмет, схожий на бочку, в якій теж може ховатися щось надзвичайно цінне.
Маргарита Ситник, Ігор Янтанюк, спецкор 2+2. Про тунелі-гіганти, які будували для Гітлера та його оточення на випадок атомної війни, дивіться матеріал Маргарити Ситники з Польщі вже у завтрашньому випуску спецскору. Підсумкова ж програма за 14 число традиційно стане в ефірі о 23:30 і ще сьогодні. Тоді сподіваюсь і зустрінемось. Дочекайтеся.